коли не наша права дело, це комісія повинна там, бути соціальна. Там, Дмитрислав, є певний комплект документів, які треба подати для розвитку комісії. Вони приймають, приїжджають. Тобто ми підтримуємо виділення тих коштів, але ми не можемо прийняти рішення про те, що... Так, що ми покликали, як там, що, і чи можна, може би, то сьогодні може було якісь воно там... Я сам пояснюю, чи мають бути подані заяви і документи. Без цього навіть Саша з голосу не зробить. Це не та комісія. Це вони збирають, вони дають перелік, вони затверджують ці документи. Добре, це всі підтримують. Так, які суми ми могли б? Ми думали просто про соціальні. Ні, добре, ми це зробимо документи, які суми ми могли б? Ми не можемо навіть сказати, це визначає соціальні комісії. Це таке положення про вичерпання. Положення. Якщо є ще доповнення, буде вислати. Це зрозуміло. Є ще питання доповнення до порядку денного. Значить, якщо немає змін, давайте проголосуємо за такий порядок денний. Хто за? Проти утримуватись немає. Одного два. Тоді переходимо до розгляду питань. Перше у нас питання внесення змін до програми підтримки розвитку місцевого самоврядування Донецькій міській раді на 2023 рік. Ми це питання розглядали з вами, там тільки одне доповнення, третій пункт. Я дуже пані Надія скажу, прошу. Так, так. Третій пунктом є придбання обладнання для зберігання даних. Ви знаєте, що в нас внесені зміни до закону про місцеве самоврядування, і відповідно до 46-ї, 47-ї статей, ми зобов'язані протягом 5 років зберігати дані по онлайн-трансляціях засідань сесій і комісій. Тому нам, а для того, щоб ми мали можливість це робити, нам необхідно придбати обладнання. Ми десь приблизно помоніторили наш відділ, і нам треба буде додатково для придбання цього 120 тисяч. Оцей єдиний пункт доданий до... Прошу, шановні колеги. Що являє собою ця система зберігання даних? Це сервер буде, чи що, щось інакше буде? Це не цілий сервер, це окремі, окреме обладнання. Тут хіба Іван пояснив би, бо він вивчав це питання, якщо необхідно, то... Так, у нас багато таких дисків, жорстких сервер. Так, ще є. SSD? То може бути. То неповноцінний сервер, то такий, ну, хочеш. Перенесені часті, скажімо так. Багато. Так, що ще? Ну, там воно синхронізується, бо якщо втрачається, то... Все-таки по змінах до програми, там, так, включили цей пункт, це не зрозуміло. А там ще є попередній пункт, який розглядався на попередній бюджетній комісії. Так. Це є інформаційне забезпечення діяльності Ради плюс 800 тисяч і при ньому офіційна делегація плюс 171 тисяча. Ну, тобто, якщо ми проголосуємо це в цілому, це ми дамо дозвіл на використання коштів на ці всі цілі, крім ну, ваше право, ваше рішення, ви можете голосувати за кожен пункт, або за один, або за два, або за три. Це ваше рішення. Це побажання лише, а ви голосуєте за що ви бажаєте, що ви. Вважаєте, що воно не необхідно. Надія, скажіть, будь ласка, скільки на цю програму було закладено все-таки коштів? Виділено бюджетом було мільйон. Мільйон. Програма була прийнята вами ж на 3 мільйони. Зрозуміло. Скільки використано на цей час? Ну, десь на 1 серпня використано 405 тисяч. Тобто, лишається 600 тисяч. Тобто, 600 тисяч можна використати в такому випадку буде на інформаційне забезпечення. Або на прийом делегації, або на придбання системи. Тобто будь-куди, де передбачено, у нас буде в цьому. Того... Я почула ваше запитання, моя відповідь така. Розумієте, у нас там передбачені кошти, той мільйон розподілений по пріоритетах. Тобто є пункти, наприклад, розділ електронне врядування, там обслуговування всіх програмних продуктів, за якими оплачуємо помісячно, кожен місяць. І там, напевно, приблизно 1100, може, і більше є. Плюс асоціації міст, які ще не членство наше в асоціаціях, плюс придбання предметів атрибутики. Тобто ці кошти розподілені по пріоритетності, то, що нам необхідно.
І на, як ви кажете, на оці всі заходи, що урочисті заходи до Дня міста, там лишилося якихось, може, з 15 тисяч, там більше нема у нас вже. Тобто з тих 600 тисяч ми не маємо що перерозподілити, тому що вони дійсно там необхідні. І по основна там сума сидить, напевно, по Андрія Янішевського. По землі, що ще вони документацію теж є зареєстровані, ще не оплачені. Так. Я розумію. То яка навіщо яка ціль от запихати в цю програму ще гроші, які є не взагалі пріоритет? Ну, дивіться, Максим Михайлович, це доручення міського голови, я виконую його доручення. Він дав мені таке доручення. Я підготувала зміни, а ваше право голосувати, підтримувати чи не. Ну, бачите, в багатьох випадках у нас є пріоритетність, як ви кажете, так, так, так. Але виходить людина, яка реально це вирішує, тобто міський голова, коли в нього є можливість і гроші. І він просто міняє пріоритети туди, туди, туди. Того придбання системи зберігання даних, ну це зрозуміло. Напевно, що воно потрібно. А от ці решти інформаційно забезпечення діяльності ради. Я проголосую. Як не якщо деталізувати цю програму? Ну, зрозуміло, ви достатньо пояснили, що там було передбачено в програмі 3 мільйони, фінансування було на мільйон. Програма дійсно складається з багатьох пунктів, це так усім зрозуміло. Якщо йти попунктно, конкретно, цей пункт, який пропонується нам, 1,3 плюс 800 тисяч і 3,1 плюс 171 тисяча. 171 тисяча. Скільки на цих пунктах конкретно було коштів, скільки використано і скільки станом на зараз ще є? Дякую. Інформаційне забезпечення було 50 тисяч, використано 30 тисяч, 20 тисяч залишилося. Там були використані кошти на друк нашого бюджету. Зрозуміло, 50-30 використано 20 тисяч. Плюс, який там пункт? 3,1. 3,1. Прийом офіційних делегацій. 79 тисяч, використано 61 тисяч, 17 тисяч залишилося. Я думаю, це дуже зрозуміло. Я ставлю на голосування проєкт рішення. Голосуємо, голосуємо, а тоді будемо збирати на сесію. Отже, до вашого аргументу такий проєкт рішення. Вести зміни до програми землі комітету образування в Донецькій міській раді 22-23 роки. Тож, що саме ті в'язків нам, значить, ті самі пункти в основі і виконком, виконавчим можна місцевий рад забезпечити виконання заходів програми. Хто за даний? Це в цілому чи є можливість по підпункту? Ну ми давайте спочатку поголосуємо загально, в цілому, а тоді якщо то буде проголосувати до Якщо ми хочемо, можливо, щось то би мало бути проголосувати. Якщо в цілому, то а тоді, якщо ми проголосували в цілому, Вітро Сергійович, добре? Я думаю. Ну, як ми цілому. Ми це не можемо. Ну, в цілому до цілому, то окей, голосуємо. Тоді ми плюс цілому, бо мінус цілому, маєте розуміти. Ну, то давайте тоді перейдемо по... По пунктах голосуємо. По пунктах, 1-3. Інформаційне забезпечення діяльності. Як я то маю фіксувати? Так і записуємо там. Так і записуємо. Маємо при собі це. Тоді голосуємо по кожному пункту. Віктор Васильович немає, але він покаже. Я тут йому тут сяду, покаже. Так, отже, ставлю пункт 1-3 на голосування. Хто за, прошу голосувати. 1-3. Утримались? Про утримались. Пункт 1-3. Так, наступний пункт. Прийом офіційних делегацій. Хто за, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири. Хто утримався? Проти? Двоє утримались. Так, і наступний, третій пункт. Про підтримку електронного регулювання. Я думаю, що треба підтримати, тому що це йде для того, щоб реєструватися, коли проводити засідання комісії. Хто за дане за пункт 6, 6, підтримка електронного регулювання. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Ну так і будемо говорити, що тут запишемо. Я думаю, що немає потреби. Я тобі дуже дякую. Дякую.
в цілому зміну. Ну тоді бачите, в цілому місії потім все змінили. Те, що ми проголосували за пункт, там де 6, я був 6. Хто запрошу? Не знаю, навіть. Наступне питання. Пронесення змін до програми будівництва, ремонту та освітлення вулично-дорожньої мережі та підвищення безпеки дорожнього руху до Львівської територіальної громади. Я прошу, пане Олександре. Можна одну хвилину? Тут дуже мало часу. До засідання залишилось 30 хвилин. Питання. Питання. Чи є запитання? До внесення, щоб мало зауваження. Я просив, щоб цей пункт вже запитали. То немає, а де ти комутує? По молітві ви написали. Так у вас і старий варіант, ми зараз вносимо на сесію, типу, і даємо зі змінами. Так, зі змінами. Вулиця... Вулиця Дружби і вулиця... Липове, так. Але я би просив записати там суму хоч 50 тисяч. Добре. Запишіть. Є ще якісь зауваження до цього? Та бажання було завжди всіх депутатів, щоб був об'єктний розподіл. А то ми так не розуміємо, наприклад, дають там 100 тисяч, чи 70, чи 700 тисяч, чи 2 мільйони 100. Ні, там куди там написано. А я бачу написано, Віталій Миколаївич. Отримання доріг. 700 тисяч, наприклад, 100 тисяч. Це на що? 100 тисяч написано, це для придбання матеріалів для замови окремих доріг. Це так. На мост, точно так. 700 тисяч, це якраз є на бітум, на цей на щепі, на те, що роблять якось поточні ремонти. Комунальники саме якраз є написано 2 мільйони, написано, що це на світлофор, це програма, щоб ви розуміли. 100 тисяч є розписано по об'єкту так само. І відповідно далі все розписано по об'єкту. Все розписано. Дякую. Добре, я все бачу, крім тільки не бачу села Оболоні. Взагалі про яке йшла мова. Ну, дивіться, можемо внести і Оболоні. Оце формувалося на підставі того, що були звернення від громадян в основному. Були листи, по які ми мусили врахувати, бо від депутатів і від громадян. Якщо є по Оболоні, то я не знаю, На попередній бюджетній комісії навіть сказав Б. Стара долина, це частина Старої долини. Заїзд за Європою і поворот. Там вже такі ями, що їх неможливо проїхати. Просто хоча б там щебеневою засипати крошкою і цю емоцію залити. Ми ж говорили, що це майже 700 тисяч може бути. Воно там буде, ви обіцяєте? Ну, та я, ну, страшно. Чи воно буде десь, як завжди? Якщо десь, то я тоді хочу так само поставити пункт, прописати там 13, скільки тут я бачу 12 пунктів. Що з цієї то буде передбачено по об'єкту, не такий то на пункту дорогу, там то скільки то грошей. Тоді зрозуміло, що воно буде виконано. Можливо, це програма зрозуміла. Точний ремонт у Болонській. Так, так. Це вулиця, навіть яка вам сказати. Це Франка чи Оболонська? Оболонська ще. Та там треба взагалі, там ще до кінця дойти. Хоча би тут зберегти ту асфальт, ви мене знаєте де. Будуть в Оболонську до кінця ми не можемо робити, продовжую до тих, де переходили з Польтаніни, там просто треба всі рухати. Там не Оболонська, то зрозуміло, то Ставище. Я говорю про цей кусочок, початок. Так, асфальт. А там треба правильно, там капітальний ремонт потрібен. Так, є ще зауваження? Так, до вас я пропоную проект рішення. Внести зміни до пункту 3 та пункту 7 і з тими доповненнями, що ми ще додали. Пане Віталій, з тими пунктами, що додали, затвердити детальний план заходів у новій редакції програми 23. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Дякую. Так, наступне про виконання бюджету за 1 січня. Пане Віталій. Каже Горіччя, четверте питання, що смішно. До чого не зміни до програми до ЖКГ? А, бо то на тому листочку, що не роздали, поміняли вже, я зрозумів. Тут третє до виконання бюджету, а у нас на планшетах воно потім. Так, у нас є на цьому планшетах, поле запитання достане, віддаємо, є, тому що ми просто маємо. Немає? До вашої влади пропонується проєкт рішення, що немає. Інформацію про виконання бюджету за громади за 1 січня 2024 року взяти до уваги. Затвердити звіт про виконання бюджету громади за 1 січня 2024 року за доходом загального соціального фонду та за видатками і відповідну суму
Прошу голосувати. Хто за дане рішення? Хто за? Так, прошу, наступне питання. Дякую, пане Євгеніна. Наступне питання наше про здійснення місцевого запозичення у 24-му році. Відповідно до наших складених матеріалів щодо проведення, щодо запровадження проєкту щодо участі в проєктах модернізації громадських будівель по нашій громаді, проєкт капітальний ремонт ліцею номер 4. Це проведення заходів дневного збереження, і вся ця робота проводилася протягом минулого року, протягом першого півріччя цього року, і Міністерство фінансів України видано наказ про погодження обсягу та умови здійснення місцевого запозичення Долинською міською радою Івано-Франківської області у 2024 році, наказ 7 серпня, встановлено 394. Всі умови, які прописані на карті, прописані в проєкті рішення, подано на розгляд. Загальна сума позики для інформації, загальна сума позики розраховується у валюті в євро 873 280 євро. Ну, я розумію, що ви ці всі умови вже запозичення знаєте, очевидно, це є вже як затвердження факту того, що пророблено в минулому році, першому півріччю цього року. Запитання про достатньо м'яніка. Є? Немає. Якщо немає запитань, прошу. Добре було говорити, все підтримати. Це не є бюджет, це не є рішення сесії. Я розумію, але хай прийде уповноважено, воно для того є. Ліпше не бере просто участь, ми проголосуємо. Так. Тут є 5 чоловік. Я тоді не беру, не приймаю участь у голосуванні. Заявляю про можливий конфлікт інтересів. Так. Значить, зрозуміли. Я розумію. Всі питання голосуємо. Хто за даний проєкт рішення? Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять за. Проти, утримались? Немає. Ну, ви до цих інтересів говорили. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради 23.12.23 року про бюджет Донецької міської ради 24. Даний проєкт рішення підготовлений по таких напрямках. Питання місцевого запозичення продовжується в цьому проєкті рішення, оскільки ці кошти, які ми плануємо отримати як кредит, їх необхідно відобразити і в дохідній частині через розвиток фінансування і в видатковій частині через спрямування цих коштів на головного розпорядника управління житлово-комунального господарства. І вже в цьому році, відповідно до графіка, перший транш повинен надійти 2 вересня, то в цьому році вже виникають видатки із обслуговування цього кредиту. Обслуговування складає 71 680 гривень, це є за сам кредит, і 19 130 гривень, це як частина комісії за проведення оцінки проєкту відповідно до фінансової угоди. Ці суми є розрахункові, оскільки графік погоджений Міністерством фінансів, відповідно до цього графіка і приймається наказ Міністерства фінансів, ці суми повинні бути відображені у внесення змін до бюджету. Що хочу сказати, якщо у ДНМ еквіваленті, то цих 83 280 євро в гривневому еквіваленті складає 38 264 597 гривень 9 копійок. Хочу відмітити, що курс євро був зафіксований станом на 31 травня, оскільки ми усі розрахунки подавали в цей період. Протягом виконання цього проекту і протягом вже фактично заявки на отримання кредиту курс буде змінюватися відповідно, і ці суми також будуть змінюватися відповідно курсу на певну дату. Знову ж, ця цифра також є розрахункова і відповідно відображена в видатковій частині.
ці кошти, які йдуть на обслуговування місцевого боргу, пояснені в записці, детально ми розписували, пропонується направити за рахунок додаткових доходів за підсумком виконання бюджету з 7 місяців. Наступний етап. Міжбюджетні трансферти, так і попередніх проєктних рішеннях, які подавалися на розгляд попередніх планових засідань, це спрямування 120 тисяч гривень субвенції з обласного бюджету для головного розпорядника відділу молоді і спорту для виконання програми розвитку фізичної культури і спорту по Долинській територіальній громаді на 2022-2024 роки. І також розпорядженням обласної державної адміністрації по нашому бюджету зменшено бюджетне призначення в сумі 2300 гривень по видатках на купування учасників бойових дій та осіб з інвалідності внаслідок війни. Наступний етап – це збільшення обсягу бюджету громади. За підсумками 7 місяців обсяг додаткових надходжень складає 5 891 300 гривень. І відповідно до пропозицій головних розпорядників коштів, відповідно до тих моментів, які були враховані по, знову ж таки, попередніх проєктах рішення, розглянути на попередніх пленарних засіданнях, є до пояснення записки табличка щодо збільшення планових показників по окремих податках і зборах на суму 5 890 000 гривень. І відповідно ця сума розподілена по видатках по головних податках коштів. Наступний крок. Це перерозподіл бюджетних призначень, затверджених бюджетних призначень по головних розпорядниках коштів. Хочу розуміння в цьому розділі, оскільки в основному перерозподіл проводиться по програмі розвитку комунального підприємства «Водоканал», це затверджені бюджетні призначення, які були одним рядком передбачені по коду 12.1.73.70 реалізації інших заходів соціального розвитку територій, оскільки бюджетна класифікація кожен раз змінюється і є в розділі житлово-комунального господарства коди, які стосуються розвитку комунальних підприємств у сфері водопостачання. І тут відокремлюється оцих 800 тисяч гривень, які складали на підмінянку хлориду, спрямувати по коду 12.1.60.40 і заходи з поліпшення питної води. А всі інші видатки – це є діяльність водопровідного господарства. Зараз 765 тисяч 200 гривень по загальному фронту і 2 570 тисяч по спеціальному фронту спрямувати на код 12.1.60.12, це технічний такий перерозподіл. Хочу звернути увагу, що це нам звернуло увагу Міністерство фінансів при моніторингу нашого бюджету, коли розглядалися наші розрахунки для отримання дозволу для здійснення пропозицій. І також пропонується перерозподіл по програмі будівництва розвитку, будівництва ремонту та утримання вулично-дорожньої мережі на 325 тисяч. Тут призначення управління благоустрою та інфраструктури пропонує збільшити за рахунок зменшення призначень по програмі благоустрою Донецької територіальної громади. Оскільки, знову ж таки, повторюся, наш бюджет моніторило Міністерство фінансів і для збалансування бюджету при розгляді розрахунків для отримання дозволу на здійснення запозичень було подано бюджет в цілому в новій редакції станом на 31 травня. Тобто всі рішення, які були за перші півріччя, за 5 місяців поточного року прийняті з питань бюджету, всі рішення були направлені і відповідно проєкт рішення, який був поданий для розгляду, складено як в новій редакції. Тому хочу так детально пояснити, чому практично всі додатки до бюджетного рішення в даному проєкті рішення як формується як всі додатки в новій редакції. Тому що збільшується і загальному і дохідна частина, і видаткова частина.
розділ фінансування, він зараз виглядає зовсім по-іншому, як був при затвердженні бюджету, оскільки запозичення там не було передбачено, не було передбачено спрямування залишки коштів на початок року, і змінюється обсяг передачі із загального до спеціального фонду. І також виникає додатковий додаток, то що ми кожен раз при розгляді видатків на капітальні ремонти обговорювали додатковий додаток на виконання інвестиційного проєкту. Тобто цей проєкт термомодернізації, це вже є під статусом інвестиційний і відповідно в даному випадку вже виникає цей додаток, можете наглядно його подивитися, які показники вносяться. І тому зрозуміти, що капітальний ремонт бюджетної установи, капітальний ремонт їх, ну, в інших, чи придбання придбання основних засобів, це не є інвестиційні проекти, тому цей додаток, такі додатки не враховуються. Шановне, дякую дуже за питання. Є наше питання до доповідача. Становляючи. Збільшення обсягу видаткової частини таблиці 1. Ми бачимо, що тут загальна сума 5 мільйонів 870 тисяч, правильно? А ви називали, що дохідну частину там на більшу суму збільшується, поки що не перерозподіляється. Ні, дохідна частина, друга табличка, це розвиток тих окремих податків зборів, 5 мільйонів 700 також. 5 мільйонів 800. А різничка 19-130 – це є погашення позиків, воно видаткову частину не відображається, воно відображається в додатку другому фінансування. Ясно. Це просто наші, зрозумієте, якщо, наприклад, ну, все прийметься, все ми отримаємо цей кредит, то кожен рік в нас буде така ситуація. Дохідна частина буде більша від видаткової на суму погашення кредиту. Ні, все зрозуміло, я зрозумів, що математика сказала. Це, що ви зрозуміло, це 19-130, воно в податках не відображається, а відображається в розділі фінансування. Додаток приходить до кожного бюджетного рішення. Так, ще запитання. Так. Я бив це зараз управління освіти. Є якісь там, може треба щось шейвам стати? Вчора управління освіти надіслало листа щодо розподілу бюджетних призначень сумою 190 тисяч гривень із програми розвитку освіти перенаправити на основу на ті самі заходи по даної програми, які в іншому школу на 10-20. А як спочатку бюджету звільнити? Ми про збільшення дохідної частини не ламати запитання, а от завжди, коли ми ділимо кошти, тоді є запитання. Починається молодина, міська рада, збільшення по апарату. Ми домовлялися десь 2 місяці тому, коли ми зменшували по апарату на 500 тисяч, що ми туди додамо кошти, пам'ятаєте? То я розумію, що це якраз ці кошти є. Але дивимося на управління освіти. Є не мільйон, але це є реальна фінансова допомога Івано-Франківському нафті та газу. Причому, що ми говорили, бо була пропозиція, що зменшити цю допомогу до 500 тисяч, ну а 500 тисяч тоді давайте повернемо те, як ми домовлялися на управління освіти. Була ж така домовленість, правильно? Так. Тоді, коли ми знімали. Добре. Тепер по тих всіх статтях, скажімо, в мене є запитання, також є і інші субвенції з місцевого бюджету. 500 тисяч. Знову ж таки, на бурштин. Ми також говорили, що там суму зменшити і 340 тисяч дати на допомоги, які виділяються депутатам, людям, тому що цих коштів вже не хватає. І якщо можна зараз внести оці всі зміни до цього бюджету, я пропоную комісії це все врахувати і це все зробити. Тому що наші домовленості треба виконувати і все нормально прогресувалося. Максим Михайлович Павлик, дуже дякую. Так, ми домовлялися в дійсності, що на бурштин будемо давати 150 тисяч і на пігазовий інститут. До півмільйона. Остальні гроші направити на управління освіти, залишити для укриття і інші потреби. Ми так тоді домовлялися. Прошу, що ви скажете?
Я виконую ваше рішення, твоє рішення. Не через програму освітянську. А я ще через програму розвитку освіти. А я хочу ще одне зауважити. Ну, ми повинні послідовні бути в своїх діях. Зараз уже в проєкті змін до бюджету пропонується якраз оця допомога. Але ми не проголосували ще програму змін до освіти. Тобто, на мій погляд, ми би спочатку мали проголосувати зміни до освіти програми, а потім вже встановлення мали би депутати це питання. Ми виходимо навпаки ровно. Спочатку голосуємо вже гроші, а змін до програми нема. Так не можна робити. Так, слушне зауваження. Може ми тоді, якщо ми не запираємося, то пішли з Ігорем Івановичем? Ігор Іванович, у нас 10 хвилин до початку. Ну так, але давай, Ігор, давайте пан. Все одно одразу програму прийняти. Ну, і то логічно. Та то ми раз почнемо йде. Приймаємо на сесії, то тут від перестановки до данки суми не особливо знімається. Як інші міста надавалися? Ну, власне, так. Я не бачу. Сума. Я збільшу значно більшу суму, бо ми спілкувалися і давно в проєкті рішення, що передбачаєте. Та на чому приносити так старте? Він за проти, що він не розуміє. Пропонується на бюджеті. Ігор Іванович, давайте ще дати по пару слів. Стан голосування. Мова про те, Іванович, мова про те, яка ваша думка цього приводу. Зміни до програми. Так, ви за, проти, сильні. Зрозуміло, що ця думка 500 тисяч і 500 тисяч, вона для мене значно найближча і справедливіша. Тому що реально є багато таких дир, які треба закрити. По 190 тисяч, як я вчора вам пояснював, це всі. Куди ми хочемо, як ми хочемо це все зробити. Вчора є, в принципі, це... То тільки по цьому питанню. Давайте ми проголосуємо. Я хочу поставити питання на голосування. Давайте ми так проголосуємо, що 500 тисяч направити на... Інститут нафти і газу, 500 тисяч залишити на управління освіти для українців. І Бурштина, там 500 тисяч пропонується, залишимо скільки? 200 тисяч? 150 тисяч. А 300 тисяч? 140 для... 160. А остальні направляємо для потреб. Ви зможете зробити такі зміни в цьому проєкті рішення? Якщо ви це з голосу приймете на сесії, питання, ну, рішення... Ну, ми можемо, можемо проголосувати. І вже коли будемо готувати питання про рішення, то і посунути зміни. Чи добралися? Я з голосом можу, що в такому ходу... Голосування по штану не йде про освіті, так? Що? А фінансування по штану теж по освіті? Ні, бо ж тану ні. Тому я тоді закликаю, давайте діяти правильно, правовому полі. Спочатку зміни до програми, потім рішення бюджету. Давайте. Чи як ви тоді не хочете? Спочатку зміни до програми. Програми, зміни в програму. 500 тисяч, ще раз повторюю, на інститут нафти і газу, 500 тисяч залишити на укриття. Я ставлю на голосування. Ми зараз це зміни до програми. Так, зміни до програми. Хто за такі зміни? Ми говоримо про укриття. Ми вчора говорили неодноразово, що для того, щоб розуміти, яка кількість потрібна коштів на укриття, необхідна проєктна кошторисна документація. Скільки ми на яке укриття будемо виділяти? Ми вже про це говоримо 10 чи 20 разів. Тобто це ми просто популяризовуємо якісь певні процеси. Давайте будемо послідовними. Напевно, будемо справедливими. Є проєктна кошторисна документація, є бюджетна комісія, сіли. Ага, хлопці, у нас є, наприклад, потреба 250 тисяч. Я зрозумів вас. Розумієте? А то ми зараз сидимо і потім будемо оцінювати. Але ті гроші, Юрій Олександрович, але ті гроші будуть управлінні освіти. Кидати туди, кидати туди. Гроші будуть... Я хочу закінчити. Прошу, вибачте, будь ласка. І в кінцевому випадку доброго нікому не буде. Бо дадуть на одну школу, на іншу не дадуть, вже будуть кидати списи один в один освітян. А коли є, наприклад, логіка і якась послідовність, я думаю, що от тоді буде найсправедливіший варіант. Якщо до нас звернулися громади з проханням їм допомогти, я ну, врахую, що їм треба допомогти. Якщо у нас є проєкт, якщо у нас є проєкт, якщо у нас є потреба, якщо є запит, я думаю, що цей запит потрібно просто реалізувати і мати якесь лице по відношенню до наших сусідів, до наших мешканців. Ми всі українці, і я думаю, що в цьому якраз є наша особливість. Помагати один одному. Я дякую, розумію вас. Але справа в тому, коли у нас дійсно ще не вистачає ні на спорті інвентар. І на укриття нічого, 500 тисяч залишиться в управлінні освіти, а тоді вже будуть управлінні освіти. Ну, дивіться, 500 тисяч може залишитися в управлінні освіти,
Але якщо почнуться морози і люди будуть замерзати, то ми будемо приймати тих людей, які будуть переїжджати до нас, і воно нам буде значно дорожче. Однозначно. Тому 150 тисяч для бурштина погоди не робить ніяк. Взагалі, від слова взагалі. Ну це буде два куски труби, це не говори про модульну котельню. Зараз ми вивчаємо питання модульної котельні для Лопенки Грабу, ну, встановлення модульної котельні від 3 мільйонів. Тому давайте розуміти, що 150 тисяч зараз дати тільки на бурштин, ну це буде по меншій мірі смішно. Я тут підтримую Ігоря. І я, ну, дивіться. Долину відключили від центрального опалення, всі вирішили свої питання за рахунок ясу. Ви знаєте, ви знаєте, опалення свої гроші. Не треба бурштин поставити, не треба то питання. Я не бачу, що треба допомагати, треба ще суту зробити першу і опалення. Долину відключали від центрального... Долину відключали центральне опалення, а, в мирний час, б, поступово. Коли вже частина людей постановлювала своє індивідуальне опалення, і це готувалося не за 15 хвилин, не за півроку, це готувалося понад рік, люди були попереджені, і це робилося планово. Тут воно абсолютно не планово. Війна не йшла довго, і не знав, що пройшли люди обстрілювати. Перепрошую, хай держава розкажає свої проблеми. Ну, дивіться, кожен має свою... Ні, шановні депутати, давайте завершимо. Голосувати не буде. Я не можу таке голосувати. Ну давайте, тоді так. Добре, але я не маю де це писати. Давайте фізично. Проголосуємо за зміни в програму освіти. Хто за те, шановні, я перепрошую, Бурчатський задає, хто за те, що 500 тисяч направити на інститут Амбігазу, а 500 тисяч залишити управління освіти? Прошу голосувати. Хто за? Два. Проти? Так, ми зараз за програму. Так. Розглядаємо програму освіти. Зміни, так. Хто проти? Утримуйся. Троє утримувалися. Добре. Ні, то ми стоп. Це голосували за зміни, тепер програму в цілому. Зміни не підтримані. Ставте програму в цілому. Так, за програму в цілому. На бурштин голосуємо окремо. Це не бурштин, це зміни програми освіти. Ми зараз голосуємо. А програму освіти? Хто за програму? Ми дивно діємо. Порядку даного програми немає, ми за неї не голосуємо. От що це питання, що ж краще. Дайте прошу. Наші ваші владі пропонують практичні зміни, які... Ти сам голосуєш, що програму вже не можна. Дане рішення прошу голосувати. Хто за? Три за. Хто проти? Утримуйся. Так, і наступне питання. Бюджет. Так, перегостую питання про бюджету. Просто ставте на голосування ті редакції, що є, то і все. Ну, хто за даний проєкт рішення, що тільки станом я говорив, за проєкт рішення, хто? Не за. Не приймає участі в голосуванні. Заявляє про потенційний конфлікт інтересів. Хто за? Чекайте, за що? За бюджет. Зміна за рішення бюджету. А чому це буде конфлікт інтересів? Я поступався до населення, але там якраз питання... Стоп. Тоді нема кору. Так. Або ви повинні тоді зробити точно, є такий варіант. Порахуйте, будь ласка, чи є, чи нема кворуму. Та нема. Якщо голосуєш, то немає. Якщо голосуєш, то є. Тоді ви можете голосувати. Заявляю, але приймаю участь голосування. Так, чекайте, то ми... Все, давайте. Я можу записати. Але це з врахуванням то, що ми там по першому питанню вносили зміни, чи як, в якій редакції зміни? Це, наприклад, там перше по цифрах 800, 170, 120. Та ні, це не ті. Вони ж теж мають бути відображені у змінах тут чи не мають? Ні, це досі більше питання. Тобто є рішення. Це далі на комісії. Ми обов'язані рішення. Добре, зараз з пару колесів. Ні. ОМС, здається. ОМС. Перше питання було. Ні. То ні. Програма не зачіпає бюджет, це просто папір. Так, тоді голосуємо. Хто за задане рішення про бюджет, то прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, я утримую. Так, чекайте, кому я знову йде. Утримую. І останнє питання, шановні колеги, депутати. Є питання, ще яке, про внесення змін, про конкурс вибору керуючої компанії спеціального парку
перший гет індустріальний парк. Хто доповідає? Я тебе. Ну, тут зміни всі більше будуть трошки. Ай, бакаляраж немає його. Та там бакаляр вийшов. Там слухай. Слухай, так. Зміни більше такі технічні. Коли виносилося питання на сесію, пропонувалися такі пункти зараз і пропоную до нього повернутися. Тому що згідно повний одного з депутатів, один розповідав, він пропонував доповнити рішення сесії міської ради від 14 червня 2022 року про встановлення ставок орендної плати на земельні ділянки комунальної власності. А це рішення є врятоване. І якщо ми внесемо в нього зміни зараз, сесія, то тоді воно відповідно ці зміни вступають з 1 січня 2026 року. А вже в тексті, звичайно, з моменту укладання угоди. Ми зараз оголошуємо конкурс на керуючу компанію. Ми, власне, можливо, вже в жовтні, листопаді можемо укладати договір з керуючою компанією. А відповідно до того, ми вкладі політику, воно має вступити, якщо ми вносимо все ж таки зміни, це рішення, яке пропонував Сколій, воно має вступити аж з 1 січня 2026 року. Та то як воно не має вступити, то просто ну, це ще треба буде голосувати за регулятор, так, ще дотягти за свої додаткові. Тому я пропоную все ж таки повернутися до цього пункту 6, який пропонувалося на сесії 23 липня. Єдине, ми домовляємо згідно пропозиції Сколія терміном на 3 роки. Так, є питання? Тому можна зачитати, як воно буде звучати повністю. Є питання до пані Наталії? Одне питання. А яка ситуація з позовом компанії, яка приймала участь в попередньому конкурсі, була визнана переможцем, але рішення сесії не підтримано? Підтримано, але ми не вибрали. Ну, я буду бачити, там вичі дуже великі проблеми. Розумно, дякую. Якось воно згубило. Так, якщо немає питань, зауважень, ваші владі пропонують проєкт рішення. Значить, пані Наталя сказала, що робити орендну плату, внести зміни, будь ласка. Хто задали проєкт рішення, прошу голосувати. Дякую вам, одноголосно. І ще одне питання про приймання міського голови. Прошу, Іван Іванович, заступник міського голови. Шановні колеги, шановні голови, бачимо, що ви пропонуєте рішення, проєкт рішення міської ради про приймання міського голови. Як ми знаємо, це положення, яке в нас є, і яким приймався міський голова, фактично воно недосконале, суд прийняв рішення в згодну сторону, тому пропонується проєкт рішення здійснити щомісячне приймання міського голови Івана Михайловича в розмірі 100% збільшення плати за державний професійний кандидат мер за затвердженого фонду оплати праці та економічного фонду оплати праці на час виконання повноважень міського голови. Добре, дякуємо. Зрозуміло питання. Я говорив вам, що ви нас розробляли положення про приймання, приймування. Вчора ми сказали, що це не стосується голови. Нам положення ми треба найперше прийняти про приймування взагалі палати міської ради. Положення стосується працівників міської ради, а голова тільки рішення. Я зрозумів, але нам треба все одно до моменту до подальшого вчинення правопорушення потрібно прийняти рішення про приймування голови. А далі вже буде приймуватися працівників. Відповідно, вже положення може бути прийняте наступне. Скільки нас зараз виконається місяця? Добре. Наші питання зрозуміли, ставлю на голосування. Ще можна запитання, не знаю, доктор Іван Іванович, які показники будуть враховані під час приймування голови? Звідно, мають такі показники ефективності, чи згідно яких оцінні проводиться міський голова, це відбувається раз в рік, відно, очка, так, він відбувається по свою роботу, так, а депутати, вони визначають його роботу приймування. В якій там частці буде скільки, я не можу сказати, по заробітній платі, але фактично це зараз це все-таки вирішує тільки депутат. Раніше у нас було згідно старого положення вже 7 років, в принципі, по-моєму, якщо не помиляюсь, що голова встановлював премії заступників і середньої арифметичне, і йшло тоді премії йому. Суд це признав незаконним. Визнав це як порушення,
Тому виходить так, що тренди міському голові мають встановити і проголосувати за депутат міської ради. З практики по інших громад також там є таке. Практик попередньо комунального розвитку. Є, що преміють на каденцію, є, що преміють на бюджетний рік цілий. Визначаються, так би кажуть, правильне за результатами роботи, а так як вказано, що премія – це є мотиваційна, стимулююча доплата, ну, відповідно, все. Скажіть, будь ласка, а звідки взяли це? Це те 49, наприклад. Дивіться, значить, цей проєкт рішення готувала кадрова служба, у вас з другої сторони є погодження всіх тих людей, які підписували так. Тому я думаю. Всі погодили? Ви в плані визначати його бюджет? По інших громадах полетів 150%, вигода 50%. Ну, ні, то я розумію. Є по 200, там і по 250, а є по 400 було не так, 400 є справники. Це, ну, то де маленьке територіальне громад. Це вам, це нам вже означати, тому прошу. Так, давайте ставимо даний проєкт рішення. Так, отже, ваші вас пропонують проєкт рішення. Здійснювати щомісячне приймання міського голови Тирила Івана Ярославича в розмірі 100% середньомісячної заробітної плати та до державних професійних і ювілейних дат в межах затвердженого фонду оплати праці та економії фонду оплати праці на час виконання повноважень міського голови. Я заявляю про конфлікт інтересів. Хто за? Але голосую за скористу поцікуарну. Так, хто за? Двоє за. Хто проти? Утримався? Двоє проти. Я вам дуже дякую за роботу комісії. Дякую за все. Гарного дня. Все добре. Все добре. Прошу тебе, як добре. Санчете, візьміть, будь ласка, з собою, чаще. А хоч ти зараз нам Оксана надасть в залі. Знаєте, з собою Оксана підійде. Добре? Ви там не знаю, може там вже двох є, але... 4, 8, добре. Три. Добре.